Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Домедична підготовка і навчання з мінної небезпеки потрібно як дорослим, так і дітям. І ми зараз маємо такі виклики, з якими важко впоратися, але ж час вимагає того, аби ці навички ми засвоїли. До нашої студії ми запросили тих людей, які вже протягом декількох років вчать як дорослих, так і дітей, і вчать і медичній грамоті, і як обходитись з небезпечними предметами. Отож, це Сергій Лінник, керівник та тренер навчально-тренувального центру, і Наталія Шкнай, керівниця і тренерка дитячого напрямку. Отож, хочеться запитати вас одразу, наскільки важливо зараз мати такі навички? Що вони дають в першу чергу дорослому населенню і що можуть підхопити діти, як вони сприймаються? Доброго дня. Дивіться, ми займаємось навчанням дітей з мінної небезпеки і до медичної допомоги. По-перше, коли діти навчені, вони знають алгоритм, як треба себе поводити, що треба, можна робити, що не можна робити. Це для дорослих, впевненість в тому, що дитина не буде цього робити. От. І забезпечити безпеку якраз дитини своєї. Тому ми проводимо такі навчання. На навчаннях ми розповідаємо те, що можна робити, не можна робити. І найголовніше, діти усвоюють те, що маленькі алгоритми і послідовність дій. Що конкретно треба зробити? От, якщо це стосується мінної небезпеки, все, що дитина може зробити елементарно, це не чіпати, зупинитися і сказати батькам або дорослі, ті, котрі будуть поруч, сказати, що я щось там побачив. Угу. От, і все. Якщо це стосується вже дорослого населення, то там алгоритмів трошки більше, але найголовніше – це те, що ми руками нічого не чіпаємо, от, дзвонимо 101, викликаємо, і більше нікуди не йдемо. Це найголовніше. От. Що стосується домедичної допомоги, на щастя, ми бачимо, що в Америці багато відеороликів, коли діти рятують своїх батьків, надають їм допомогу. В нас, на жаль, в Україні не так багато випадків, коли діти можуть рятувати, але ми йдемо до того, щоб навчити дітей, як це правильно робити. І там теж найголовніше це коли дитина викликає швидку. Угу. От, тобто навчити алгоритму, як це правильно робити. Тому що ми всі знаємо, що куди телефонувати, але як правильно це зробити, повний алгоритм дій, ніхто ніколи не проходив, на щастя. А зараз в наші часи, на жаль, треба це вміти. Угу. От. Це такі найпростіші засоби. Це те, що повинна знати кожна людина, навіть та, яка додатково не вчиться. А що стосується спеціальних курсів, спеціальних навичок, то, можливо, трошки більше потрібно мати інформації. І що маю на увазі? Знати, наприклад, як зупинити кров, знати, що таке рани, які бувають рани, наприклад, так? Ну і все інше. Так? Те, що дуже важливо зараз, тому що небезпека ж на кожному кроці. Небезпека на кожному кроці і в наше сьогодення, так, ми повинні мати декілька навичок, знань багато, тому є курси, тренінги, де можна навчитися, подивитися, як це правильно робити. І дуже багато дітей, котрі залюбки приходять, вчаться і потім розповідають навіть в школах, там, де в нас є офлайн навчання, що вони отут були, вони навчилися. І багато дітей, котрі прислуховуються до нас, і батьки прислуховуються до своїх дітей вже потім. От, і діти носять з собою засоби для зупинки кровотеч навіть в сумках. От як раніше були рюкзачки, і всім казали, треба. От діти носять з собою маленькі сумочки, і там є засоби для зупинки масивних кровотеч. Страшно про це говорити і слухати, але ж час такий. Пані Наталія, дітям не страшно взагалі мати таку інформацію, реагувати на такі навички і брати з собою той рюкзачок, де є засіб для зупинення крові?
Наразі в нас виклики такі, що потрібно розуміти, справлятися з цією інформацією. Ми це надаємо в ігровій формі. Дуже проста така задача, яка вирішується в нас в процесі навчання. Вона допомагає засвоїти кожний крок і зрозуміти, навіщо тут турнікет або навіщо там мам найпростіші рукавички. Взагалі у нас чітка послідовність, яка допомагає дітям просто вивчити це перший, другий, третій крок і згуртуватися, зрозуміти, що саме той рюкзачок він потрібен для того. Цього достатньо. Тобто це базові навички, які формуються в процесі гри і навчання у нас проходить дуже комфортні, такі не бояться. Так. Привітайтесь, будь ласка, нашим фрешам. Ще, знаєте, додатково хотіла запитати, що саме найголовніше потрібно знати дітям. Можливо, якраз почують батьки, почують діти, і вони також будуть знати, що ось це потрібно їм розповісти. Ми на курсах навчаємо тому, що основне по мінній небезпеці – це не чіпати, дійсно, як сказав Сергій, а по зупинці кровотечі, що є декілька етапів і дуже мало часу, щоб допомогти. Потрібно рукавички, потрібні турнікет або взагалі-то в першу чергу знайти того, хто викличе швидку допомогу. У нас це першочергові, мабуть, навички, які ми навчаємо. Угу. І все ж і діти, і батьки це добре сприймають, так, і розуміють, що якщо цей алгоритм буде доведено до автомату, до автоматизму, то звичайно, що в екстреній ситуації вони зможуть скористатися. Чи були випадки, коли чи дітям, чи дорослим довелося все ж пройти це на своєму досвіді? Так, у нас було. Ми один із тренінгів, коли читали, і одна дівчинка робила маніпуляції і казала, я отак батька врятувала. А потім вже вона нам розповіла цілу історію. Розкажіть, вони були, це сім'я, котра приїхала до нас із Луганська, приїхала. Вони були під обстрілами там, і батька поранили. І вона там надавала домедичну допомогу, зупиняла масивну кровотечу. І якраз, після цього, після цієї історії, ми почали більше навчати дітей. Тому що це наше майбутнє. Да? Тобто, якщо вони будуть вміти, якщо вони будуть мати менше психологічних якихось травм, це наше майбутнє, котре потім якесь виросте, да? І буде розказувати своїм там дітям, онукам і тому подібне, те, що вони пережили. Да? Але це буде вже їх як досвід. Да, досвід може бути або поганий, або гарний, да? Але це якраз те, що вони зможуть потім розказати наступному поколінню. І ми дуже сподіваємося, що якраз те, що ми робимо, те, що ми займаємося, да, допоможе нам трішки підняти рівень, да, і населення, і рівень у бізнесі якраз українців. А скільки років дівчинці було? 7 або 8. Ну, така маленька, да. І вже, бачите, рятувала свого батька. Так. А з якого віку взагалі діти здатні сприймати таку інформацію? Це може бути різний вік. Тобто, кожна дитина, да, вона по-різному сприймає інформацію. Якщо в ігровій формі ми не даємо, то, в принципі, там, з 7 років вони розуміють, щось можуть зробити. Курси ми починаємо взагалі читати дітям з 8 років. Угу. Це вже трошки діти, котрі в школу ходять, навчаються, да, вони можуть думати, розказувати. Тому вони краще трошки сприймають інформацію. Я пам'ятаю, що колись у школах була обов'язковою програма. В молодших класах діти вчилися і знали, які бувають кровотечі, які рани, що потрібно робити, як викликати швидку і все інше. Тобто це вже такі були навички, з якими діти знайомилися в ранньому віці. Потім якось ми пам'ятаємо той час, коли вже в старшій школі почали давати таку інформацію, а зараз ми знову змушені повернутися до того, що це потрібно. І тут якраз ми бачимо світлини. Діти щасливі, тут задоволені, вони сприймають інформацію поки що так, як з ними цього не повинно би статися. І ми всі хочемо, щоб так і було, але інформація зайвою не буває.
І це так. Потрібно знати батькам в першу чергу. А як ви думаєте, приходять лише ті люди, які пережили, чи ті люди, які думають про майбутнє? От хто приходить на курси, хто про це дбає? Категорії дуже різні, але в першу чергу ми з задоволенням хочемо сказати, що це вже у нас люди починають розуміти, що це потрібно зараз нам на кожен день, потрібно на кожен день своїй дитині, тому що діти в нас на вулиці гуляють, зараз канікули, і небезпека у нас буває дуже різною. Батьки зараз розуміють не тільки ті, що в нас пережили щось, не тільки ті, які вимушено приміщення особи, а люди навкруги просто. Вони сприймають ці виклики, зараз наших ситуацій навкруги та небезпеки. І дзвонять і кажуть: слухайте, я розумію, що завтра може бути щось зміниться, давайте з вами проговоримо, на яких умовах можемо провести навчання, або а з якого віку ви дітей приймаєте. Моя дитина хоче зрозуміти, навчитися і потім допомагати. Угу. І отакі от свідомі вже зараз діти. Ми з вами дещо говорили про патріотичне виховання, про те, що зараз потрібно дітям також розуміти, що вони українці, що вони вміють, знають багато чого, що вони зараз можуть відстоювати свої права, обов'язки знають. І ось якраз про патріотичне виховання ми, мабуть, зараз тільки почали думати свідомо. Так. До того не було такого сприйняття. Це було щось, ну, можливо, далеке, можливо, не всі розуміли, як це. Що таке, що це зараз? Зараз це якраз показник того, що да, так, ми усвідомлено про це кажемо, да, і це говорить про те, що ми піднімаємо трішки рівень не тільки підготовки і обізнаності, да, а ми піднімаємо рівень нашого майбутнього в тому, що діти з маличку, да, починають казати: я українець, от я буду розмовляти українською мовою, я буду там носити вишиванку на свята. Да, ну, ми ж бачимо, да, що кожне свято у нас є патріотичним таким. От тому це якраз рівень того, що ми показуємо те, що ми українці, і ми цим пишаємося. От і якщо ми кажемо про наше патріотичне виховання, да, у нас є дитячі табори. Ми робимо, коли діти обізнані, свідомо вони приходять до нас, да, і ми їм розказуємо про те, що є, ну, на майстер-класах, да, от ми їм показуємо, що можна малювати, да, тобто наш розпис. От є різні в нас також заняття, да, там з психологами і тому подібне, коли діти розуміють, що так, мені це подобається. От я повинен так робити, тому що це класно. Я українець, да, і показувати, що це не просто слова, да, а це реально на ділі. Вони це показують. І якщо ми кажемо про наше патріотичне виховання якраз, да, от, то ми от робили декілька таборів, да, коли діти приходили, вони були з різних областей, да, районів. От, ну, і переїхали, так? Це вже переселенці. Да, переселенці, да. І ті, хто навіть розмовляв колись там на російській мові, да, вони намагалися розмовляти українською. От, тому що в нас було таке правило. Тут ми розмовляємо тільки на українській мові. І так, вони намагалися це робити. У когось краще виходило, у когось гірше, але вони намагалися. От. І коли ми кажемо про те, що патріотичне якесь виховання, да, ми несемо їм якраз свідомо ту інформацію, котру вони отримують, їм це подобається, і вони її повторюють. І вони несуть потім цю ідею, да, батькам. От, і розказують там, що ось було. І дуже багато батьків, котрим це подобається. І в нас є навіть анкета, коли батьки заповнюють за дітей, да, що моя дитина хоче туди в табір. І дуже багато ті, хто хочуть не перший раз, да, от, а наступні, от, і каже: а у вас є там місце, от нам сподобалось, а яка буде програма? От. І це, ну, це показує той результат, що ми в правильному напрямку працюємо все ж таки. Ну, справді, люди, які переїхали з різних регіонів України, вони зараз тут ще, можливо, не всі адаптувалися. Mm-hmm. І, звичайно ж, ми розуміємо, що їхні діти також повинні знайти ту спільноту, яка буде їх підтримувати, яка буде знати, що їм потрібно, про що сказати, а що краще не питати взагалі-то. І якраз люди, які поруч, це в першу чергу розуміючі люди.
Ось. Справді зараз літо складне, і не всі батьки можуть і кудись повезти дитину, та і зараз про це навіть і мова не стоїть. Тому що і війна, і в нас немає жодного моря, куди можна було би спокійно повезти свою дитину, так, і бабусі, можливо, не в усіх, і дідусі, так, тобто все змінилося. І зараз справді, як можна влаштувати відпочинок дитині влітку, це така серйозна задача для батьків. І тут що робити, мабуть, мало взагалі-то відповідей. Так. Пані Наталія, ну тоді вже скажіть, що ви думаєте з цього приводу. Дивіться, дуже проста історія у нас. Ми розуміємо, що дітям потрібно гуртуватися, розмовляти, дружити, знаходити собі друзів. І навіть в процесі онлайн-навчання вони так намагалися, але саме літом можна провести і денні табори, і табори вихідного дня, які допоможуть їм навчитися чомусь, розвивати свій якийсь потенціал, і крім того, знайти ту спільноту, яка, ну, мабуть, допоможе адаптуватися. Ми зрозуміли, що такі табори для наших дітей – це найкращий вихід із ситуації, тому що кожна мама хоче, щоб її дитина була в безпеці. Ми проводимо табори частіше всього у бомбосховищах або де навкруги є бомбосховища. І, мабуть, кожній мамі хочеться, щоб її дитина щось навчилася, зрозуміла, і при цьому вона провела час не просто з користю, а знайшла собі нових друзів. Тому що для вимушено переміщених осіб основна проблема – це знайти собі середовище, так, для подальшого потім спілкування. Наші дітки, вони приходять туди, вони знаходять ту емоцію, отримують, знаходять собі подруг, знаходять собі не просто там якихось друзів. Це допомагає їм відкритися, допомагає потім прийти у школу з 1 вересня і сказати: слухайте, та, ну, все буде добре. Ну так сталося, так що я втратив дім, але в мене тут з'явилися нові друзі. Ми зможемо відбудувати нашу Україну, ми зможемо все зробити. І я пишаюся дійсно, що ми українці. Останні наші відгуки по таборам були наповнені емоціями дітей і тими емоціями, які дійсно справжні. Вони писали: я хочу провести з вами все літо, я хочу провести його тут, тому що там у мене вже нічого немає, але я зрозумів, що я тут можу знайти собі друзів, знайти собі якихось колег, знайти собі просто час, знайти час на те, щоб можна було не просто навчатися там мінній безпеці там, або зупинці кровотеч, а навчатися поводитися з людьми по-новому, тому що більшість дітей, вони емоційно нестабільні в нас. Ми займаємося також і практиками по ментальному здоров'ю, робота з психологами, робота по арт-терапії, вона допомагає діткам трішки відкритися. Я вам дуже дякую. Справді, знаєте, коли люди отримують щось нове, а при тому втратили величезний шмат свого життя і втратили своїх рідних та близьких, то дуже важливо відновитися. І відновитися потрібно якісно. І ми розуміємо, і в Дніпрі, і у Львові, і у Києві. Зараз дуже багато людей, які переїхали в такі великі міста, знайшли собі нову спільноту, знайшли собі інше життя. І дуже хочеться, щоб те нове життя, можливо, через деякий час, але щоб воно все ж дало їм радість, дало їм новий ресурс, який допоможе їм далі жити, боротися і відчувати себе потрібними на цій землі. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.